Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. За минулу добу в області на коронавірус захворіли 20 людей, повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Він розповів, де саме виявили нових хворих на COVID-19. То Тернопіль – плюс 5 випадків, Кременецький район – плюс 8 випадків, Козівський – плюс 4, Борщівський – плюс 1, Гусятинський – плюс 1. Госпіталізовано станом на сьогодні 66 осіб, в тому числі 5 медичних працівників. Під підозрою залишається 38 осіб. На самоізоляції в області 2801 особа. У Шумській районній лікарні на сьогодні на коронавірус хворі 26 працівників. Серед них 7 медичних працівників, а також головний лікар, 3 бухгалтерів та інші працівники. Про це повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук. По Шумській районній лікарні, по Шумській громаді якраз визначено кількість осіб, які потрібно провести обстеження. І зараз вони проводяться і проводяться забір. Контактні особи. Це не тільки в Шумському районі, а й контактні особи і в Дубнівському районі. Зараз є контактні особи і в Кунинці. У нас сьогодні багато контактних хворі, де захворівша співала в церковному хорі. У нас сьогодні багато контактних серед служителів, саме Почаївської лаври. На сьогоднішній день нам відомо, що 2 священники в нас є там позитивних. Так? Вчора на рівні голови обласної адміністрації десь проводилася розмова про те, що мають бути із настоятелем Почаївської лаври, мали бути десь зустріч і мали проводитися якраз перемовини про те, щоб вони дали дозвіл для того, щоб провести обстеження саме служителів, монахів і визнати коло осіб, які є сьогодні захворівшими. Голова Тернопільської облдержадміністрації Володимир Труш розповів, що при в'їзді та виїзді з Почаєва поліцейські встановлять контрольно-пропускні пункти, щоб обмежити пересування містом. Також працівники пожежно-рятувальної служби та лабораторного центру мають провести у Почаївській лаврі дезінфекцію. По ситуації в Почаєві, в зв'язку з тим, що у нас є Почаївська лавра і є вже інфіковані COVID-19, тому ми десь просимо для того, щоб не було масового паломників відвідувань Почаївської лаври, ми виставляємо пости, щоб були якісь обмежувані в'їзди і виїзди в цей регіон. На сьогодні працівники ДСНС, а також поліції вивчають і лабораторного центру вивчають питання, як зробити дезінфекцію в Почаївській лаврі. І це буде, на мою думку, правильним рішенням в зв'язку з тим, що воно не суперечить як і вірі, так відповідно і законодавству України. І коли ми проведемо цю дезінфікацію, ми зможемо зняти як суспільну напругу, так і відповідно і зняти питання з зараженням COVID-19 інших людей. Загалом на Тернопільщині 353 хворих на COVID-19, з них 325 – це дорослі, 28 – діти. 25 людей одужали, 5 померли. Загалом коронавірус підтвердили в таких районах: Монастириський – 160 випадків, Заліщицький – 29, Шумський районний місто Тернопіль – по 26 хворих, Бучицький – 24, Кременецький – 23, Чортківський, Козівський райони – по 21 хворому, Підгаєцький – 5, Борщівський – 6, Тернопільський – 4, Требовлянський – 3, Гусятинський – 2 та по одному хворому в Бережанському, Зборівському та Збаразькому районах. Жодного хворого наразі немає в Лановецькому та Підволочиському районах. В Україні за добу на коронавірус захворіли 501 людина. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 4662 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 186 пацієнтів одужали, 116 померли. Загалом коронавірус лабораторно підтвердили в таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у Чернівецькій області – 759. Далі йде місто Київ – 705 хворих та Івано-Франківська область – 427 хворих. Тернопільщина на четвертому місці – 353 випадки. І найменше хворих у Луганській області – 9 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу.
У селі Плотича Тернопільського району, що входить до Білецької громади, люди дотримуються правил карантину. Частина місцевих жителів пройшли самоізоляцію, розповідає виконувач обов'язків старости села Плотича Євгеній Грицишин. Втім, за його словами, з часу введення обмежень через поширення коронавірусу суттєво життя в селі не змінилося. Як живуть та чим займаються під час карантину жителі Плотичі, розповість Ірина Терлюк. До сільської ради Плотичі від Білецької громади, до якої входить це село, привезли продукти на Великдень для малозабезпечених сімей, пенсіонерів, одиноких та людей з інвалідністю. Таких жителів у Плотичі 29. Продуктові набори для них формують фахівець соціальної роботи Білецької сільської ради Зоя Пелешок та соціальна працівниця Оксана Тарас. Це є пасочка, це є кружельці колбаски, це є рулетик, значить, щоб було щось святкове, солоденьке до столику. Зараз ми ще почекаємо, що мають нам підвести, значить, до подарункових наборів. Це буде олія і, по-моєму, ще щось печиво. Продуктові набори роздаватимуть сьогодні та завтра. Це черга до поштового відділення. Добрий день. Добрий день. Хто крайній? Добрий день. 84-річний Ярослав Хорош каже, прийшов заплатити за комунальні послуги. Що в масці, тому що карантин зараз, і не тільки я, а всі в масках ходять. А прийшов платити за телефон, за світло, за газ. Всі в масках. Всі тримають відстань, він на коридорі по одному чоловіку заходять в приміщення. Виконувач обов'язків старости села Плотича Євгеній Грицишин каже, більшість магазинів та підприємств, які є у селі, працюють і під час карантину. Є 6 магазинів, 5 продуктових, які працюють тільки так само в обмеженому. Є в нас ковбасний цех, який працює, бо мусить виробляти продукцію. У фельдшерсько-акушерському пункті працює фельдшер Яна Шульга. Розповідає, що у селі проживає 400 людей. 12 із них нещодавно перебували на самоізоляції. Це особи, які повернулися із-за кордону. Вони вже пройшли двотижневий термін. Всі вони були під спостереженням сімейного лікаря. Ми з ними особисто зв'язувались по телефону. На даний момент лабораторно підтверджених випадків інфікування осіб, що проживають на території Плотичі, на коронавірус не виявлено. Леонід Бобилюк живе у Плотичі, а працює у Тернополі. Каже, зараз у відпустці порядкує біля дому. Як що змінилося в селі? Змінилося дуже багато, тому що нема людей. Практично рух бачимо тільки в магазин і до місця роботи там є ковбасний цех, дотримується тої дистанції. Хтось говорить добрами, то навіть не підходимо. До нас ніхто не приїде. І Пасху святити ми не підемо, тому що ми уважно слухаємо новини і бачимо, що робиться в світі. Всі мають свячену воду, святять собі вдома. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Під час Великодніх свят з 18 по 20 квітня у будинках Тернополя з централізованим теплопостачанням гаряча вода буде з 7 до 23 години. Про це розповіла речниця комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Аліна Жайворонко. З її словами, 21 квітня гарячу воду подаватимуть з 7 до 12 години та з 16 до 23 години. Нагадаю, в понад 200 житлових будинків Тернополя гаряча вода є цілодобово. Адреси цих будинків можна переглянути на сайті міської ради. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00.